Запросив у гості і ледь не позбавив життя. 71-річний житель села Голодьки Хмельницького району здійснив замах на вбивство односельця. Під час сутички накинувся на нього сокирою. Сліди злочину чоловік намагався замести. Та правоохоронці віднайшли докази про стан потерпілого та яка відповідальність чекає на кривдника. Дивіться далі. Хмельницька центральна районна лікарня. Тут медики рятують 67-річного чоловіка. Його доправили до медзакладу ледь притомного. З рубаними ранами голови, тулуба та рук. За ознаками черепно-мозкової травми, рублених ран голови і передпліччя. Явище кровотечі, на даний час є анемія в нього, гемоглобін 80 при нижній нормі 120, ви розумієте, що десь третину крові він втратив. От. Ну і явище черепно-мозкової травми, в общем, які супроводжувалися набряком, дислокацією головного мозку, такі явища. У чоловіка амнезія, що з ним сталося, не пам'ятає. А що? Голова болить? Ні. Весь у бинтах чоловік через дії односельця. Родичка постраждалого Людмила Цуприк розповідає. Того злощасного вечора Віталій повертався додому і зустрів Володимира. Останній був із пляшкою оковитої і покликав у гості. Він такий безобідний, але пішов туди теж десь, той позвав, а цей пішов, може, там вони сиділи разом. В ході розпиття спиртних напоїв між ними виникла суперечка, яка в подальшому переросла в бійку. Свого сусіда Володимир гамселив усім, що потрапляло під руку. Далі в хід пішла сокира. Від травм Віталій знепритомнів, тож кривдник вирішив, що чоловік помер і взявся замітати сліди. Вимив кров сокири та одягу. Тіло непритомного односельця хотів відволікти до річки з допомогою сусідських дітей. Але ті, побачивши закривавлене тіло, кинулись кликати на допомогу. Я вже пішла, вже тут дружина прийшла, вже ті сусіди обидві пішли ми туди. Там стільки крові. Ну, ми подумали спочатку, що це він побитий. Він виходить і каже, що визивайте бігом скору, бо він посічений сокирою. Порубана голова, дуже синій, груди сині, весь синій. Побачивши, що Віталій ще дихає, люди викликали швидку. Була надана медична допомога, пехова ран. От, на даний час стан хворого відносно стабільний, він свідомості. З певними явищами посттравматичної енцефалопатії і також епідуральної гематоми, яка не потребує хірургічної корекції. За замах на вбивство поліцейські затримали 71-річного чоловіка. Наразі він знаходиться у СІЗО. На даний момент підозрювана особа зі слідством не співпрацює. Після вчинення злочину намагалася скрити сліди правопорушення. Однак кваліфікований огляд місця події, миттєві дії щодо розкриття злочинів, опитування свідків, очевидців, дають підставу нам сьогодні обґрунтовано підозрювати мешканця села Голодьок 1948 року народження. Це не перший злочин, скоєний затриманим. 2 роки тому пенсіонер притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення смертельних тілесних ушкоджень місцевому жителю. Але суд признав йому умовний термін покарання. Тут ходив, добився бумаги всякі, а то казав, що в нього є він бумага, що він такий дурний, бо він в шахті був, то він контужений. Мене тоді везли в міліцію, то я казала, що я кажу, буде йти, а я вийду кого-то до нагород. Ти візьму, кажу, мотузка закину на голову і кого прив'яжу тому до стовпа. Пенсіонерові інкримінують замах на вбивство. Заскоєне чоловікові загрожує до 15 років неволі. Світлана Пашенко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.